Дуже сподобалося жінці квартира. 2 кімнати, простора, світла, все було тут. А і зараз жінка плаче. Сказала, я не поїду. Вона тут. Не можу дивитись. Цю квартиру пан Василь з дружиною придбали наприкінці минулого року. Дуже раділи. І звідси нікуди не хотіли виїжджати, навіть коли під будинком на танках їздили росіяни. Подружжя єдині, хто залишився тут під час окупації Ірпеня. Тут ми ховались, я спав, сидів тут. Жінка з собакою там, вона постелила собі тряпки, матраси і так далі. А коли особливо багато стріляли, взриви, на лестницю виходили і сиділи так. Я туди в окно виглянув, бачу, танк їде, орків цих. Жінка тут так ползком вигляне, говорить, теж проїхали. Коли в їхній будинок влучили снаряди, вони якраз були в квартирі. У другій половині дня було світло, дуже багато стріляли, взриви, бух, затрясся дом, і другий раз бух. Я вниз подивився, дуже опасно, тому що стріляли вже із автоматів, стрільба була. Подивився, дим і пламя на криші. Піднявся швидко, і ми з жінкою вниз. Сусід Василя Мусій Федорович показує нам свою квартиру. Точніше те, на що її перетворили освободітелі. Все погоріло. Я приїхав сюди вже після, як можна приїжджати було. Зайшов, страх, ужас. Нема що бачити. Поки з меблі завезли перед Новим роком, все поставили. Чоловік розповідає, квартиру придбали в 2016 році. Ремонт робили з сином. У мене сина хто загинув теж. В 16 році загинув він. От, і таке, як допомагав ремонт, що тут робити мені, робили разом. Будемо жити вже, внуки будуть приїжджати. А сталося так, як сталося, бачите. Прийшов руський мир, зробив мені добро. Мені, моїй сім'ї. Снаряди влучили в одну із квартир. Пожежа була такою, що вигоріли всі квартири, які були на поверсі. Це 8 помешкань, бачите, їх просто немає, але навіть попри такі руйнування будинок можна врятувати. Рятують свій будинок люди поки що власноруч. Пытаемся своими силами сделать какой-то навес, чтобы отвести воду, чтобы у нас не топило нижние этажи. Квартиры, которые можно спасти как-то. Але це вже не врятує квартиру Петра. Это моя квартира, проходите. Мы переехали сюда 8 лет назад с Донецкой области. Также мы покинули там свою квартиру и уехали с 2 чемоданами. Через 8 років родина теж залишилася без нічого. Мы второй раз остались без дома. В первую очередь переживали за ребенка, как ему это преподнести. И тяжело в том, что если бы нам было по 20 лет, и мы могли, у нас впереди долгая счастливая жизнь, чтобы восстановить, опять заработать. Але є річ, яка вціліла в знищеній квартирі. Ваза, которая подарила сестра супруги моей. Она приехала с нашего города, который мы до этого покинули, с Ясиноватой. Вот она там спаслась, и вот она спаслась здесь. Квартири на нижчих поверхах фактично не постраждали. Ось як у Михайла. Чоловік придбав її за кілька місяців до повномасштабної війни. Навіть не встиг переїхати. Але зараз жити тут неможливо. Весь будинок без комунікацій. Все треба вибивати дірки, ставити труби, проводити все це. Тобто, він не може, його не можна навіть підключити. Якби нам зробили цей дах, ось цей стіни, і провели це, ми хоча б тут там якісь поверхи чи якісь квартири могли б заїхати. Експертиза будинку показала, він підлягає відновленню, але коли це буде, невідомо. Мешканці вже звернулися до будівельної компанії. Дах зробити можуть. Це коштує щонайменше 1,5 мільйона гривень. З квартири виходить по 60 тисяч, але не в усіх є гроші, щоб заплатити за ремонт. Підрядників на даний час дуже багато, цінова політика різна. Всі спроможні надати ці послуги, все вкладається в фінансування. Фінансування з боку держави на даний час поки немає. Це потрібно чекати.
Коли це буде, ніхто не знає. І таких будівель тисячі. В дії вже зібрали майже 200 тисяч заявок. Зруйновано більш ніж 13,5 мільйонів квадратних метрів. Домівки 260 тисяч людей взагалі не підлягають відновленню. Лідери такої сумної статистики – Донецька та Харківська області. Ще весною народні депутати ухвалили законопроект про відновлення будинків, але механізму поки немає. На документ чекає ще друге читання. В законопроекті, який ухвалено в першому читанні, ми ставили відповідну межу, це 150 метрів квадратних, більше яких відшкодування не проводиться. Але зараз, завдяки тому, що ми маємо ці інформаційні повідомлення, які ми проаналізували з Міністерством цифрової трансформації, ми розуміємо, що 150 метрів для приватного сектору, для індивідуальних житлових будинків – це невелика, вірніше, це той метраж, який не охоплює більшість будинків. Тому є пропозиція, одна із пропозицій є збільшити цю норму. Реконструювати та будувати будинки планують за кошти міжнародних партнерів. Наприклад, Київщину обіцяла допомогти відбудувати Велика Британія, Житомирщину – Естонія. На допомогу сподіваються і мешканці зруйнованого будинку в Ірпіні. Бо якщо до осені ремонтні роботи не провести, то навряд чи, кажуть, будинок після зими буде придатним до життя. Яна Танчак, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.